Афера по-індійська. Поліція країни затримала двох аферистів, які надурили бізнесмена на 200 тисяч доларів. Батько і син представилися співробітниками американської космічної агенції НАСА і запропонували підприємцю дивовижну тарілку, яка нібито притягує рисові зернятка. В Індії існує міф, що деякі метали набувають таких властивостей після удару блискавки. Злодії навіть сфабрикували тести, підкупивши знайомого вченого. А в рисову крупу додали заліза, щоб її притягувало до намагніченої тарілки. Аферисти переконали жертву піти до лабораторії для проведення тестів. Для цього покликали вченого і замовили спеціальні костюми. Вони коштували по 18 тисяч доларів кожен. Вчений нібито перевірив метал і сказав, що той навіть кращий, ніж він думав, аби видурити більше грошей.